О 16-й годині відбувається продовження анонсованої, але так і не розпочатої сесії. Олександр Мамай скликає депутатів. До зали потрапити не так і легко, та все ж вдається розпочати засідання. Після того, як проекти рішень Олександра Шамоти не внесли до порядку денного, він покидає приміщення міськради. Та й без нього вдалося плідно попрацювати. Майже 70 питань розглянули за півтори години. За перше проголосували одноголосно. Депутати підтримали звернення до Кабміну про зниження тарифів на комунальні послуги. Окрім цього, ще багато чого. Ми додали грошей на лікарні, ми додали грошей на школи, ми додали кошти для підтримки дітей, дітей-інвалідів для підтримки. Це сьогодні самі головні питання. Сьогодні у нас, як би це не прикро було, але 2015 рік – це рік соціальний. На щастя, в нас кошти є в міському бюджеті. Чому є? Тому що в минулому році і позаминулому році ми ці кошти не витрачали. Також позитивом у роботі сесії міський голова вважає виділення по 1000 гривень учасникам АТО до Дня Незалежності та 40 мільйонів гривень на дороги у нашому місті. Та все ж, всіх більше цікавили вранішні події, якими вже встигла прославитися Полтава на всю країну. Саме на робочому місці під час виконання моїх службових обов'язків депутат Каплін ударив мене в обличчя, на що я написав відповідну заяву. Ця заява зареєстрована, все, що треба було, всі процедури я пройшов, в лікарні я був, аналізи всі поздавав, що від мене просили лікарі. Експертиза відповіла, що я був тверезий. На щастя чи на жаль. І я запропонував, кажу, а вас не показує тверезий 17 років чи 15. Крім того, очільник Полтави повідомив, що завдяки Сергію Капліну робочий день у міськраді продовжено на 2 години. Рахунок за наднормову роботу і виставлять народному депутату. Олександр Мамай не виключає неправильності своїх дій у першій половині дня. Водночас вважає, що у той час відчував реальну загрозу життю і здоров'ю.